Ганна – молода мама. 5 днів тому вона народила свого первістка Андрійка. Каже, доглядом в пологовому будинку дуже задоволена. Щастя жінки приховати важко. Турбує лише одне – таке необхідне щеплення від туберкульозу. Хлопчику не зробили й досі. Заклад просто не може надати необхідну вакцину. Сказали, що, на жаль, в Україні нема. Заборонили. Я би дуже хотіла так. Дуже шкода, що на Україні нема зараз цієї вакцини. Вона дуже необхідна. Щеплення від туберкульозу вакциною БЦЖ маліку роблять протягом перших 3, максимум 5 днів після народження. Проте тут, в Ужгородському пологовому будинку, останню таку вакцинацію зробили 8 серпня минулого року. З того часу вакцину пологовий будинок не отримував, як і пояснення, чому її досі немає. Нічим не мотивують, але одно відомо, що вакцину ми отримували з Росії. Аналоги препарату є. Медик зазначає, певний час в пологовому будинку була така ж вакцина іноземного виробника з Данії. Але придбати її в аптеках України неможливо. Її доставляють в медичні заклади в спеціальних холодильних камерах. Одні батьки роблять дітям щеплення за кордоном, інші чекають на вакцину тут, в Україні. Якщо до 2 місяців у нас поступить вакцина або поступить вакцина на дільниці, значить дитина буде привита без жодних там побочних дій, наслідки. Якщо пройде, це вже буде 3-й місяць, 4-й місяць, ну, звісно, таким дітям спочатку варто зробити пробу манту. Тобто дивляться, що була десь дитина в контакті з туберкульозом. Державну закупівлю та доставку медикаментів в Україну здійснює державне підприємство «Укрвакцина». Медики відзначають, за останні 3 роки поставки вакцин відчутно погіршились. Ще в минулому, 2014-му, загальний план поставки вакцин по всій Україні був виконаний на 12,7%. Вакцину від туберкульозу було виконано на 40%. Цього року вакцину БЦЖ медичні заклади не отримали взагалі. Вся Західна Європа у Росії, в принципі, не закупляють цю вакцину. Закупляються, да, багато вакцин. В принципі, між собою країни Європи діляться, хто яку вакцину виробляє, і вони на цілий Євросоюз випускають. Або Сполучені Штати Америки, вони майже всі вакцини виробляють. Так що, в принципі, закупляти можна. Аби запобігти епідемії, потрібно вакцинувати 97% усього населення. Сьогодні ж медичні заклади практично не можуть забезпечити навіть малюків потрібними щепленнями. На сайті Міністерства охорони здоров'я України зазначається, вже розроблено відповідні законопроекти, аби вирішити питання із закупівлею вакцин і проведення їх через міжнародні організації. Проте серед 15 вакцин, які закуповує Україна, міжнародники можуть допомогти у закупівлі лише 4 видів. Вакцини БЦЖ у цьому переліку немає.